вперед! Ось де він. Нас демаскували. Влучив. Косі були, а тепер ще косіші будемо. Снаряд у стволі. Дуже добре. Пробили, повторимо. Снаряд у стволі. Гуляй. Гармату заряджено. Снаряд яблочко! Як білці в око! Гармата заряджена. Да! Готово! Отуда! Танк захоплено! Та пішов ти! Заряджено! Мабуть, все! Заряджу стволі! Оце влупив! Гармата заряджена! Я йому очко пластиліном заліпив! Гармату заряджена! Чоб ти луснув! Чоботи крану, ну, катай сюди, мудило. Давай іншого шукати. Добре бумкнуло, аж стрілець окосів. Заряджено. О, козак! Заряджено. Ворог убитий. Снаряду заряджена! Гуляй! Саме лахміття лишилося. Ворог на мапі. От скотина! Кілок у гусеницю загнав. Снаряду заряджена! Осліку! Ай, який товстий! На ходу підкови зривають. Готово. Одним вишкрипком менше.